Є знижки на Gastrigem. 20% в аптеках Подорожник, Бан та Ощад. Глава української розвідки Кирило Буданов заявив, що майже 11 тисяч солдатів Північної Кореї зараз навчаються на сході Росії, щоб воювати проти України. До бою солдати будуть готові уже 1 листопада, розповів журналістам Буданов. Північно-корейські війська будуть використовувати російську техніку та боєприпаси, сказав Буданов. Перший кадровий склад із 2600 солдатів вирушить до Курська, де Україна створила плацдарм із запеклими боями. Детальніше про це пізніше. Також Буданов додав, що на даний момент повної картини подій у них немає. Коментарі Буданова прозвучали за декілька годин після того, як президент України Володимир Зеленський заявив журналістам у Брюсселі, що приблизно 10 тисяч північно-корейських військових готуються воювати з його країною на боці Росії. Активне співробітництво Росії та Північної Кореї почалося після візиту Путіна до Кім Чен Іна в червні цього року. У ході зустрічі Путін і Кім Чен Ін підписали угоду про всеосяжне стратегічне партнерство, прагнучи розширити економічну та військову співпрацю та зміцнити придуманий ними єдиний фронт проти Вашингтона. Є неофіційна інформація о задействуванні северокорейських офіцерів для обучення російських військовослужащих. Ці северокорейські офіцери непосредственно розполагаються на временно окупованих територіях України. У жовтні цього року президент України Володимир Зеленський заявив, що за даними української розвідки, КНДР передає Росії людей для бойових дій проти України та робіт на заводах. У НАТО заявили, що підтвердження відправлення північно-корейських солдатів до України не отримали. Тим часом розвідка Південної Кореї заявила, що КНДР вирішила відправити на війну з Україною 12 тисяч солдатів. Очевидно, що їх вступлення в війну проти України буде публічно оголошено після проведення ратифікації двостороннього соглашення між Москвою і Пхеньяном. Тепер уже йдеться не лише про постачання зброї Північною Кореєю Росії, які займають майже половину допомоги країні-вбивці, а про якісний, точніше людський ресурс, який північнокорейський диктатор віддає російському, що вимагає від союзників України низки політичних дій для зниження обертів конфлікту.